Зараз тут зводять огорожу, але ще кілька днів тому цей пішохідний перехід вів просто до прірви. Саме сюди і впала жінка з 7-місячною дитиною. Пані Олена цим переходом користується кілька разів на тиждень. Каже, зона небезпечна, але іншого варіанту немає. Позавчора жінка вперше тут переходила із дитиною у візочку. Ледь забралася на високий бордюр, оступилася і зірвалася разом із донькою у річку Гнилокіш. Чесно, я подумала, все. От у мене одна мисль, все. Ну, потім, коли, виходить, коляску я удержала, я розумію, що я жива, я держу коляску, я почала кричати, допомогіть. Ну, у мене таке було оглушення, шок. Олена опинилася майже по шию у воді. На допомогу кинулися перехожі. Жінка неймовірно вдячна чоловікам, які витягнули її на берег. Водителі зупинилися, побачили, що я улетіла з коляскою в річку. Быстро подбежали, буквально секунд 10, человек 5. Кто-то прыгнул прямо туда, в воду, и доставали. Сначала достали ребенка, потом вытащили меня. Те, що вони з донькою вціліли, Олена називає справжнім дивом. Ані подряпин, ані забоїв у них не залишилось. Відбулися шоком, однак жінка і досі не може оговтатися від пережитого. Если бы ребенок был не пристегнут, я не знаю, она бы улетела, ударилась, убилась, утонула. Там вот такая вот такой ширины труба. Это просто ужас. У меня как бы на нервной почве у меня глаз стал плохо видеть правый. Як рятували маму з дитиною, на власні очі бачила Ольга. Вона каже, на цій ділянці завжди щось трапляється. Але такий резонансний випадок стався вперше. Тепер, сподівається жінка, влада просто зобов'язана убезпечити цей пішохідний перехід. Опасно, воно нічим не ограждено, нет ніякої защити, нет ніяких предупреждень. От просто в кустах вот эта вот річушка. Уместно було б перенести, тому що це небезпечно, але ограждення теж не помішає. І дійсно, на нещасний випадок зреагували у мерії. Кажуть, пішохідну зону у цьому місці зробили давно, ще при проєктуванні району. Наглядати та впорядковувати її має райрада. Та вже сьогодні на небезпечній ділянці почали зводити огорожу. Вона буде металевою, однозначно, щоб це місце стало якимось, от якось, як кажете, капітальним, да, то це, мабуть, треба робити проєкт і проводити там цілі будівельні роботи нового містку через маленький канал. Тому це буде просто встановлена огорожа на наявному місці. Це будуть поточні роботи комунального підприємства. Утім, ніхто з міськради так і не зв'язався із постраждалою, але у мерії кажуть, готові відшкодувати моральні збитки, якщо жінка того вимагатиме. Софія Куценко, Єгор Любарщук, Олег Одринський. Новини 11 каналу. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.